Сесія закінчилася, висказали, що депутати від фракції Радикальної партії у своїй масі вони працюють з виборцями. Основні питання, які ставлять люди, і що ви їм говорите? Ой, насправді, ті питання, які чуюсь найчастіше, аж серце зжимається, обливається кров, відповісти дуже важко. Люди питають, чого така маленька пенсія, чого такі високі тарифи, чого такі низькі заробітні плати, чого такі високі ціни на ліки, на комуналку, на продукти харчування, на елементарне. Я дуже скрізь це бачу, мільйонам людей реально вже немає як вижити. Але ж це ж насправді не до нас питання. Це питання до тої влади людожерської, яка є сьогодні. Ну, по-справжньому людожерської. Піднімати тарифи так? Більше того, ми місяць, наша фракція Радикальної партії блокувала трибуну, там в останні два дні Батьківщина долучилась. Потім, там, взявши зразок Махатми Ганді і протесту американських конгресменів, оголосили сидячий протест. Більшість, яка кристалізована БПП Народним фронтом, вони обходять, дехто намагається переступити навіть і не звертають уваги. Вони ж не нас принижують, вони принижують сьогодні мільйони українських родин, які не знають, як їм заплатити ті тарифи, як потім купити ліки, купити харчі, зібрати дітей в школу. На саме людей нема, на саме елементарне. Тобто людей перетворюють в кріпаків, рабів. Але скажу річ неприємну, жорстку, але справедливу. Питання не тільки до цієї влади, а й до людей, які цю владу обирають. Бачили очі, що окупували, їжте хоч по власти. Пройшли минулої 17 липня, пройшли вибори по 7 округах. По більшості округів перемогла одна партія, партія підкуп, партія грошей. Люди, які хочуть жити нормально, менше з тим продають свій голос, продають майбутнє своїх дітей, продають право вибору, дане Господом Богом, продають за 500 гривень. І причому купляли з різних партій. Руслан Богдан на Полтавщині з Батьківщини теж купляв. Юрій Власенко, я був в Чернігівському окрузі, працював від Батьківщини, купляв картками соціальними, на які міняли на ліки в аптеках. Правда, не виграв, виграв Максим Микитась, провладний кандидат, який гроші роздавав. Концерти ІПК. Що цікаво, да, там місто Чернігів роздавали людям гроші, там райцентр Рібки роздавали людям гроші, великі села роздавали людям гроші, а в маленьких селах вирішили зекономити, людям роздавали пайки. В тому пайку маленька пачечка печення, саме дешево, згущенка, літра саме дешевого соку і пачка 50-грамова чаю майського. Собівартість цього пайка, за який вони намагались купити голоси, і що страшне всього купили, 59 гривень. Це яке приниження для людей, це яке відверте знущання, і як люди, коли їх вважають, що їхнє право голосу, їхнє право вибору, дане Богом, коштує 59 гривень. Але біда не тільки в тому, знаєте, Господь Бог вигнав людство з саду Едемського не тільки через те, що Змій запропонував Єві яблучко, а те, що Єва його вкусила, і Адама спокусила тим. І отут така аналогія з виборами. Винні навіть не стільки ті, хто купляє виборці, а ті, хто дозволяє себе продавати. Ті, про кого Тарасик писав Григорович, о люде, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попросить, то дасте. Я хотів би до людей звернутися. Невже ви не розумієте, що ви будете далі жити, як кріпаки на своїй землі? Далі будете жити в злиднях, дуже багатій країні. Ви далі будете мати владу, яка вас буде грабувати безжально, залазячи в кишеню і витягуючи останнє. Владу, яка буде піднімати вам тарифи. Влада, яка буде піднімати вам пенсійний вік, згідно таємного меморандуму з МВФ. Влада, яка позбавлятиме ваших дітей і внуків майбутнього. Тому що вони себе, ті, хто сьогодні керує країною, ці цинічні бариги, вони себе абсолютно не асоціюють з Україною. Вони за кордоном покупляли нерухомість, там дітей учать, видають заміж, лікують, там уже і місця на кладовищах покупляли. А нам жити тут. І як же ми будемо жити, якщо ми будемо свій голос продавати? Людина, яка продає свій голос, не має права на нормальне життя. Вона сама обирає тих, кому себе продає. Вона сама себе робить кріпаком. Люди самі себе дозволяють перетворити в рабів. І це по-справжньому страшно. Я хотів би попросити людей. Невже вас ні в чому не навчило те, як ми стали, те, як 25 років над країною просто знущалися? Те, як після того, як скільки було пролито крові, ті, хто на цій крові дорвався до влади, продовжують країну грабувати ще гірше, ніж це робили регіонали. Ви так далі хочете? Буде ще гірше. Я вас дуже прошу. Розумію, що більшості людям тяжко. Беріть все, що роздають. Будуть знову вибори і не одні. Все, що роздають, беріть, це ваше, не соромно взяти. Це малесенька частинка того, що вкрали у вас. Але ви ніколи
Ніколи не голосуйте і всіх закликайте до того, жодного голосу тим, хто купляє голоси. Все, що роздають, беріть, але ви маєте розуміти, що за 500 гривень, які роздали вам, вас крадуть 5 тисяч гривень, ваших дітей 50 тисяч, а в дітей уже не буде що красти.